Постійна комісія з питань життєзабезпечення міста. Присутні: Басов, Молчанов, Дергачов, Бріцин, Кіжнер. Вносимо на розгляд сесії два проекти рішення. Перший – це 96, внесення змін в перелік замовників суспільно-корисні роботи в умовах воєнного стану. Три громадські організації – об'єднаний екологічний рух Запоріжжя, на крилах Надії Запоріжжя і Белуга. І другий проект рішення – це внесення змін в перелік об'єктів, де будуть виконуватися громадські роботи за незначні правопорушення. Це ОСББ за Дніпровське 11, будуть прибирати їм територію порушники. Немає питань? Ні. Рішення 176 про внесення змін до програми розвитку. У нас на 2023 рік в програмі вже були передбачені видатки по перехідним об'єктам капітального ремонту житлового фонду, але в бюджеті міста не було нічого передбачено. Наразі до цієї програми вже з врахованими видатками, які в нас були, ми доповнюємо фінансування по об'єктам, які були виконані в 2023 році, але не були оплачені. Тобто це кредиторська заборгованість на капітальний ремонт 1 228 000, на ліфтове господарство 733 000 гривень і на реконструкцію там 120 000, також на оплату за експертизу. Але в цьому проєкту рішення ми також хочемо передбачити новий об'єкт на реконструкцію нежитлових приміщень під житлові кімнати. Це гуртожиток по вулиці Перемоги 93Б. У нас вже виконана проєктно-кошторисна документація. Хочемо розпочати роботи, якщо на це буде фінансування. Проєкт в розмірі 9 400 000. Також по цьому проєкту концерн «Міські теплові мережі» надає пропозиції за рахунок своєї фінансової допомоги додатково передбачити на обмінний фонд теплолічильників. Наразі є більша потреба вкрадених або які вийшли з ладу теплолічильники, і вони хочуть створити обмінний фонд. Це 88 лічильників, які між опалювальний період вони будуть встановлювати або робити заміну. Також в цьому проєкті рішення ми передбачаємо фінансову допомогу, але ця фінансова допомога буде зменшуватися більшки фактичним затратам комунальних підприємств. І наразі фінансова допомога по концерну «Міські теплові мережі» складає 264 мільйони гривень, концерн КП «Водоканал» 468 мільйонів, це до кінця поточного року, та «Запоріжремсервіс» орієнтовно 36 мільйонів на також ті напрямки, які комунальне підприємство виконує, але вони не включені до тарифу. Нема питань, так? І заслухали. Проєкт рішення номер 156. Це звіт про виконання бюджету громади за 2023 рік. Якщо коротко, ми доходи недоотримали 448 мільйонів загального фонду через вилучення військового податку на доходи фізичних осіб у жовтні-грудні минулого року та не використання суб'єктами господарювання податкових преференцій по сплати податку на землю і нерухоме майно. Загалом ми наробили видатків на 9,8 мільярдів гривень, з яких 50% – це утримання бюджетних установ, їх фінансування. На забезпечення життєдіяльності громади ми спрямували 3 мільярди гривень, з яких майже мільярд – це підтримка підприємств критичної інфраструктури, це концерни «Водоканал», на дорожній рух – 600 мільйонів, на транспорт – 576 мільйонів, ну і інші там видатки. На забезпечення реагування на виклики воєнного часу ми спрямували 1 мільярд гривень, з яких 290 мільйонів на відбудову житлового фонду постраждалого, на обороноздатність підтримку 250, на підтримку населення майже 220 мільйонів і на укриття 208. І на фінансування наших рятувальних служб 79 мільйонів. І ми зменшили свій місцевий борг на 270 мільйонів. Тепер він складає 854 мільйони. На початок року. Ну і далі зменшуємо. Я просто смотрю, комісія не заслухала профільно. Вікторія Васильівна там сидить, ми зараз. Ну як заслухає, то приходьте до нас. У нас
готується проєкт рішення, він зараз проходить регуляторну процедуру. Положення про проведення інвестиційних, конкурсів у місті Запоріжжя. Прохаємо розглянути для обговорення в розділі регуляторна процедура. Це не в рамках проєкту рішення, а в рамках регуляторної процедури повинна докласти цей проєкт. На теперішній час складна ситуація з фінансовим становищем, тому даним проєктом передбачається залучення інвесторів, які будуть фінансувати окремі проєкти, які будуть формуватися після пропозицій наших служб міста для лікарень, для укриттів, для всіляких, для виробничих якихось підприємств, там, де можливо залучити когось. Процедурно подалі оформлення земельної ділянки чи об'єктів комунальної власності буде відбуватися за процедурою чинного законодавства. Тобто нічого нового там не буде. Сам перелік цих об'єктів, які там або земельних ділянків, також буде як і на аукціон, так і для інвесторів на сесії затверджуватися. І відповідно до положення про проведення цих конкурсів буде створена спеціальна комісія відповідно з служб міста, депутатів, і як дорадчий орган, громадськість там теж буде залучатися, щоб сформувати оцей перелік, що в першу чергу, і де є інвестори, і що можливо, хоч якось кошти до міста. Все, дякую. У розділі, де регуляторна процедура, на сайті можна саме положення почитати. Дякую. На розгляд комісії пропонуються зміни до програми розвитку та обслуговування зеленого господарства міста. Управлінням здійснюються наступні заходи – це догляд за зеленими насадженнями, отримання зелених зон міста, а також території парків, скверів. І до програми вносяться наступні зміни. Оскільки на 2024 рік фінансовим департаментом доведені видатки на 10% менше порівняння, ніж на минулий рік, тоді необхідність для, скажімо так, наближених до нормативних періодичності виконання робіт, необхідна додаткова сума в розмірі 15 мільйонів гривень. Також на поточний рік районними адміністраціями були подані переліки площ обслуговування, до яких входять обслуговування балок та пустирів на площі 100 гектарів. На це також потрібно додаткове фінансування в розмірі 18 мільйонів гривень. Також для комунального підприємства «Титан» та «Зеленбуд», які є підвідомчими управлінню, необхідно для надання послуг з звалювання дерев, гілля, окіс, трави, детеризації 16,7 мільйонів гривень. У 2024 році у нас не в повному обсязі було здійснено. На 2024 рік в мене тут сума загальна, так? Була 160, зараз буде 215 по програмі в цілому. Тобто ще 55? 53, це там ще 2,7. А скільки було, я не знаю, у 23-му році? На жаль, не можу сказати. У 23-му році взагалі програма наша на саме зелене господарство була в розмірі 75 мільйонів, зараз 60. Дивіться, для того, щоб здійснювати повний комплекс обслуговування території міста і додержання нормативів та ДСТУ, ми розрахунково прорахували цю суму, яка необхідна додатково. Тобто це мінімальна звичайна сума. Наприклад, сумою, яка в нас на зараз є, викошування трави по місту, ми зможемо робити раз за вегетаційний період. При тому, як всі нормативи кажуть про те, що це потрібно робити до 3 разів. А що бюджетна комісія сказала? Бігунок, дайте мені.
бюджетна комісія ще не пройдена. Ну давайте після бюджетної зайдемо до нас. Номер 187 про внесення змін до програми комплексного благоустрою вуличної дорожньої мережі міських територій та реалізації повноважень в сфері охоронної діяльності. Даним проєктом рішення передбачається збільшення фінансування на 75 мільйонів гривень, з яких 62 мільйони піде на поточний ремонт доріг та тротуарів, 8 мільйонів на реконструкцію дороги по вулиці Військоматській, яка знаходиться біля військового госпіталю, і 5 мільйонів на розмітку, нанесення розмітки. Що? Нанесення розмітки. Розмітка дороги, так? Планують... А куди ці гроші йдуть? 165 мільйонів? 62. Поточний ремонт у час аварійних доріг. А у нас не було закладено в бюджеті? Ноль, так? Ну, в прошлому році було в нас на поточний ремонт доріг, ну, на всю вуличну дорожню мережу, 229 мільйонів. Зараз ноль. Яка першочергова потреба фінансування? Ну, першочергове було обстеження всіх територій, самі бачите, зараз ями великі, ну, основно інтенсивні такі. Ну, хоча б дороги. Аварійність, щоб установити. Так, так, так. Скільки, скільки треба для начала? Ну, більше 100 мільйонів, якщо по всьому місту брати. Давайте ваш. На розгляд сесії пропонується 4 проекти рішення, номер 171, 172, 173 та 174. А, це те саме, так? Стосується, так, відмови від першочергового права купівлі квартир спільного заселення. Є запитання, немає, так? Тоді я підписую та йдіть. У нас змінився сайт міської ради, тепер у нас на сайті є можливість ідентифікації осіб, нормально, через електронний підпис і все інше. От. Ні, ну дивіться, раніше у нас 5 петицій на день, зараз 10 петицій за місяць. А, ясно. От. І з них одна тільки набрала голоси. Зрозумів. Ось. Тому, по суті, технічну можливість ми в цей порядок закладаємо. І трошки змінюється процедура. Тепер всі проекти рішень буде готувати відділ по зверненню громадян, по суті, оскільки електронна петиція – це є вид звернення громадян. Не виконавчий орган, який раніше, а відділ по зверненню громадян. Та ну, я за таке не буду голосувати. Надо би, звісно, всі розібрати. Я теж думаю. У нас порядок денний проєкту рішення 87, це уточнення вулиці, яка була перейменована на честь Артема Присяжнюка. Це Хартівський район, Пункіна раніше була. Ми уточнюємо щодо розміщення саме цієї вулиці. Коли вона розпочинається, коли вона закінчується. Там було. Це внесення змін, сугубо технічне питання. По програмі «Фізична культура та спорт» пропонуємо збільшити видатки по заходу з забезпечення утримання будинків та приміщень закладів фізичної культури і спорту у відповідності до санітарно-гігієнічних норм на 2 851 тисячу гривень. Що там у нас за ситуація? У нас ситуація по водноспортивній базі дитячо-юнацької спортивної школи «Локомотив», де у нас ще після руйнування Каховського ГЕС пройшов сув ґрунту, і ми там ризикуємо потрапити в будівлю. Знаходиться. Вона знаходиться на Волні. Це якщо проїжджаєте оці корти разом. І там наступна територія, там ви бачите, залізнодорожні вагони стоять. От ви, може, бачили. 3 залізнодорожних вагони. Ми зверталися з цим питанням. Ми запропонували депутатів надати нам гроші на проєктно-кошторисну документацію. Ми отримали, дуже дякую, що проголосували, проєктно-кошторисна документація зроблена. А зараз нам потрібно по цьому об'єкту 1 370 000 гривень для того, щоб реалізувати цей проєкт берегоукріплення. Тому що там споруда, 1,5 метра вже залишилась до суву ґрунту, якщо піде паводок восени, ну, навесні. Я так думаю, що є ризик, що ми цю споруду втратимо.
втратимо. Але вона десь коштує там 5,5 мільйонів на балансі стоїть, тому що там і сонячні батареї на неї, там душові, роздягальні і туалет знаходиться. І плюс вона ж, я говорю, от електропостачання відрізано, в неї своє мобільне електропостачання, там сонячні батареї. Там тренують дітей чи? На цій базі зараз проходить навчально-тренувальний процес, тому що якби споруд на Дніпрі ми не можемо тренуватись, тому що це рішення Ради оборони, але ж на виснувальному каналі заборони немає. Тому там, да, вони беруть лодки, йдуть до виснувального каналу, там перехід так невеликий, там десь метрів 500. І тренуються, потім заходять. Друга у нас споруда – це басейн «Байкал» в Комунарському районі. Зараз на депутатські кошти ми провели роздягальні, душові, тренерські. Дуже гарний стан, там провели ремонт. І для того, щоб запустити басейн, нам потрібно зробити реконструкцію системи фільтрації води. Там стоять два фільтри, десь по 20-15 кубічних метрів, через яких фільтрується вода. Вони не замінювалися вже свише 30 років. Метал 10 мм, він просто загнив. І треба його просто реконструювати. І плюс цю систему водовідведення. На все це з проєкту 1 470 000. 120 тисяч мешканців, населення мешканців там, Комунарського району, 30% дітей. Ну, у нас 20 груп там працювало дитячо-юнацької спортивної школи. Пойдіть далі. Далі ще два об'єкти по реконструкції. Це об'єкти комунального підприємства «Футбольний клуб «Металург». Це ми теж зверталися і були там сюжети вже на телебаченні. Це по футбольному полю. Основному футбольному полю дитячо-юнацької спортивної школи. Воно зараз вже 3 місяці огорожено. Там ми туди дітей не пускаємо, тому що воно в аварійному стані. Там ями до 20 сантиметрів вже. І треба зробити заміну штучного покриття. Тобто реконструкцію на все це 6 070 000 гривень потрібно на всю реконструкцію цього. Да, ну там, якщо зробити попередньо, це на 10 років. І друге, це будівля самої споруди дитячо-юнацької спортивної школи. Вона 58-го року народження, якщо не помиляюся. Може, там ще ніколи там не робилось такого великого ремонту. Але ж всі приміщення, які внутрішні, вони приведені до такого нормального стану. Ну, тобто там і ремонт, і там є і спортивна зала, яка дуже в гарному стані. Там зроблено капітальний ремонт. Але дах тече по всім об'єму криші. Я кажу, що все цей ремонт через рік-два його вже не буде. Потрібно робити реконструкцію покрівлі. Ну, це на це теж 4 мільйони. Ще на 157 тисяч прошу, тому що у нас по програмі підтримки обдарованої молоді у нас 69 дітей зараз, які проходять по цій програмі. Це призери чемпіонатів України та вище. Вихованці дитячо-юнацьких спортивних шкіл. Вони отримують стипендію щомісячно 1 тисячу гривень. Зараз у нас отримують стипендію 37 дітей, а повинні 69. За матеріальну підтримку ми теж подаємо оці 157 тисяч, щоб хоча б не 69 дітей отримали, а 50. Зараз 37. Ну, це не дуже багато. 50 на 24 школи у нас. Це по 2 дитини на кожну школу по 1000 гривень. 164-й – це внесення змін до програми охорони здоров'я. Тут додаткові кошти необхідно 89 мільйонів, з яких 38 мільйонів – це державна субвенція. Ну, які суми? Давайте, на що? 11 модульних котелень на завершення робіт – 4 мільйони. Зачем ці котелі? Ну, як альтернативний істочник. Їх безкоштовно отримала міська рада. І треба тільки витратити кошти на їх встановлення. У всіх лікарнях і пологових будинках буде джерело. Якось два роки прожили без цього, ну ладно. Потім також оплата кредиторської заборгованості за роботи, виконані в грудні. Це реконструкція приміщення травматології 9-ї лікарні. І операційний блок міської дитячої 5-ї лікарні. Це майже 9 мільйонів. Потім реконструкція інфекційно-боксованого відділення. Тут от іде співфінансування з державного бюджету 51 мільйон, із них 38 мільйонів. 51. А це яка лікарня? 5-та дитяча лікарня, інфекційно-боксоване відділення.
38 мільйонів державного бюджету, 12,8 з місцевого. І 20 мільйонів реконструкція операційного блоку травматології швидкої допомоги. Це відділення готують для відділення трансплантології. Такі питання? Нема. І 4 рішення – це у нас на виконання постанови 174 про створення спроможної мережі закладів охорони здоров'я, реорганізація закладів шляхом приєднання. Перша лікарня приєднується до 7-ї лікарні, 3-я – до 4-ї, 10-та – до швидкої допомоги і 3-й – пологовий також до швидкої допомоги. Для того, щоб лікарні могли відповідати критеріям Національної служби здоров'я, бо загальна лікарня має бути або кластерна, інакше договори не будуть укладені і фінансування не буде. Це все вступає в дію для нашого регіону після завершення військового стану, але вже потрібно починати. Так я не знаю, що третій пологовий на Шевченківська не буде пологового? Ну, буде пологовий, але він буде юридично в складі лікарні швидкої допомоги. Проєкт рішення номер 1 про прийняття у комунальну власність Запорізької міської територіальної громади зелених насаджень від громадської спілки «Зелений центр Мітінвест». Вони стабільно щось висаджують на території міста якісь. Хай би вже не висаджували, їй-богу, бо кожен раз одні затрати. Гроші на це скільки? Гроші на це... Обслуговування одного дерева складає на рік 1318 гривень, 193 дерева. Проєкт рішення номер 3. Прийняття в комунальну власність мереж зовнішнього освітлення по вулиці Нагнібіди, 11 від ОСББ «Альянс Житло». А зачем ми це робимо? Ми це робимо для того, що це мережі зовнішнього освітлення. Дивіться. А як вони візуально показують? Згідно з проєктом будівництва житлового будинку, але це зовнішні мережі, тому вони звернулися такою пропозицією до міської ради. Міська рада це розглянула у вигляді. Максим Батенко пише, що не заперечує для передачі на Запоріжміськсвітло. Авдієнко, розглянувши лист ОСББ щодо передачі на баланс за адресою, технічний стан мереж зовнішнього освітлення задовільний. Проєкт рішення номер 163, внесення змін до рішення Запорізької міської ради номер 26 від 9.06.2004 року про затвердження переліку об'єктів права комунальної власності, які не підлягають приватизації. Питання в тому, що на минулій сесії депутатська комісія з комунальної власності передавала в оренду на пільгових умовах для шелтерів і громадських організацій, які співпрацюють з ВПО, приміщення, три приміщення Жуковського 63, Рубана 7, інше приміщення громадським організаціям «На крилах надії нації», благодійний фонд «Дій заради добра» та «Сонце.ua». А ми ці об'єкти пропонуємо включити до переліку, що не підлягають приватизації, як і звичай, всі такі пільгові оренди, щоб в подальшому не виникало ні у кого ніяких питань. Засідання постійних комісій, що відбулися. Постійна комісія з питань депутатської діяльності, регламенту, законності, правопорядку та запобігання корупції. Присутні Корольов, Чудненко, Веліканов. Постійна комісія з питань освіти, науки, культури, спорту, молоді та туризму. Присутні – Власова, Пенчук, Симаков, Гончаренко, Ільченко, Полухін, Курніков. Постійна комісія з питань екології. Присутні – Сивальнєва, Кір'янов. Постійна комісія з питань комунальної власності, ресурсів, приватизації, архітектури та земельних відносин. Присутні – Полюсов, Домбровський, Мусіченко, Пидорич, Харченко, Погорєлов. Постійна комісія з питань охорони здоров'я та соціального захисту населення. Присутні – Кулєш, Бочарнікова, Гордієнко, Зарва, Несмашний, Федоров, Яковлєва. Постійна комісія з питань соціального та економічного розвитку, бюджету і фінансів. Присутні – Кияниця, Журавель, Кирильчук, Мотренко, Наумов, Нерянов, Огородник, Полив'яний. Постійна комісія з питань регуляторної політики, розвитку підприємництва, торгівлі та послуг. Присутні – Кобзарюк, Бурчак, Гладкий, Онищенко, Таран.